почути Олега Ляшка в кулуарах Верховної Ради. І це протиріччя Конституції. Формувати уряд, починати із неконституційних дій – це неправильно. Крім того, оскільки, до речі, ми підтримуємо також ініціативу Юлії Тимошенко підписатися під зверненням до Конституційного суду. Але в мене мало надій на Конституційний суд, тому що як мінімум 6 суддів Конституційного суду там працюють з того часу, коли допомагали Януковичу неконституційний спосіб скасувати Конституцію. Сьогодні вони обслуговують інтереси президента Порошенка. Ми наполягаємо на тому, щоб президент Порошенко прийшов до зали українського парламенту і прозвітував перед суспільством, перед громадянами, перед народними депутатами щодо офшорних скандалів. В усьому світі хвиля офшорних розслідувань розгортається. В усьому світі високопосадовці йдуть з посад. Прем'єр-міністр Ісландії, міністр промисловості Іспанії, прем'єр-міністр Британії звітує про офшори. Лише в нас президент Порошенко і його фракція найбільша в парламенті робить вигляд, що ніякого скандалу немає. Скандал є, тому що офшори – це не сплачені податки, це вкрадені пенсії, це вкрадені заощадження, це закриті дитячі садки, школи, лікарні і неремонтовані дороги. От що таке офшори. І тому, коли ми ходимо з просягнутою рукою і просимо в Міжнародного валютного фонду мільярд доларів кредиту, а взамін піднімаємо пенсійний вік, продаємо землю, оподатковуємо пенсії, то президент зобов'язаний платити податки. Тому ми наполягаємо, щоб президент прийшов до парламенту. Крім того, ми вимагаємо від парламенту створити спеціальну тимчасову слідчу комісію Верховної Ради по розслідуванню офшорів президента Порошенка, голови Національного банку Гонтаревої, міністра фінансів Данилюка та інших високопосадовців. Як вони можуть будувати українську економіку, коли уся їхня особиста бізнес весь в офшорах? Що вони можуть зробити для країни, якщо вони в офшорах все роблять і там не платять податків? Тому це уряд олігархів, який сидить в офшорах. Крім того, ми стверджуємо, що сьогодні коаліції демократичного в парламенті немає. Коли нам заявляють, що в парламенті є коаліція за участю двох фракцій, БПП і Народного фронту, ми вимагаємо, покажіть підписи під цією коаліцією. Ми бачимо реальну коаліцію в парламенті – БПП, Народний фронт і дві групи регіоналів, які сьогодні називаються «Воля народу» і «Відродження», які голосували за закони 16 січня диктаторські, а минулого тижня голосували за уряд Гройсмана і за призначення Гройсмана. Ми бачимо змову президента Порошенка з олігархами і регіоналами для того, щоб захопити узурпацію влади. Це ми бачимо. Демократичної коаліції в парламенті ми не бачимо. Натомість ми бачимо демократичну опозицію в парламенті за участю Радикальної партії, Самопомочі, фракції «Батьківщина». Тому ми пропонуємо сьогодні всім цим демократичним фракціям, позафракційним народним депутатам об'єднати зусилля. Це єдина можливість, українська об'єднана демократична опозиція, це єдина можливість зупинити спробу президента Порошенка узурпації влади. Спробу зупинити антинародний курс уряду Порошенка-Гройсмана. Тому ми наполягаємо на тому, щоб цього тижня першочергово у парламенті були розглянуті законопроекти про процедуру імпічмента президента України. Щойно разом із Юлією Тимошенко ми підписали цей законопроект про процедуру імпічмента президента України. І я сподіваюся, що інші колеги з демократичної фракції долучаться до цього законопроекту. Щойно ми зібрали 50 підписів станом на сьогоднішній день за створення тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України по офшорах президента Порошенка та інших високопосадовців. І про початок процедури імпічменту президента Порошенка за ухилення від сплати податків, за зайняття офшорною діяльністю. Ми наполягаємо на тому, щоб на цьому тижні парламент звільнив склад Центральної виборчої комісії і обрав новий. Ми вимагаємо прийняття нового закону про вибори, який подолає корупцію у політичній складовій. Крім того, на цьому тижні 26 квітня 30-та річниця Чорнобильської катастрофи. Ми вимагаємо від парламенту подолати вето президента на Чорнобильський закон і повернути пільги чорнобильцям. Ми вимагаємо від парламенту невідкладно прийняти і повернути пільговий режим оподаткування для селян і цілий ряд аграрних законів, які дадуть можливість провести посівну. І повернуть гроші, які заробляють селяни, їм повернуть, а не держава їх сьогодні заробляє. І ключове – це прийняття законів, спрямованих на соціальний захист українських громадян. Законів, які дають можливість відновити українську промисловість. Зокрема, є два законопроекти на підтримку металургійної галузі.
про заборону вивезення з України металолому. В українській металургії працює понад 300 тисяч українських громадян. І коли ми захищаємо металургів, то це ми в тому числі захищаємо і стабільний курс гривні. Бо від того, скільки буде продано металу за кордон, залежить приток валюти в Україну. А отже, і стабільність курсу гривні, що вкрай важливо для кожного українського громадянина. Ми вимагаємо від парламенту невідкладно прийняти закон обмежити торгову націнку на ліки 10% від їхньої вартості. А не сьогодні вартість ліків удвічі-втричі вища, ніж у сусідніх країнах. І цілий ряд інших соціальних законів. Але ключове – це визначитися, хто опозиція, хто коаліція в парламенті. Коаліція, ми бачимо, це БПП, Народний фронт і дві групи регіоналів олігархічні. Опозиція – це всі демократичні сили, крім злодійського блоку, які сьогодні в опозиції до курсу Порошенка і уряду Порошенка-Гройсмана. І тому ці питання мають бути внормовані. Фракція Радикальної партії буде жорсткою опозицією до влади. Ми не дамо їм грабувати країну. Ми будемо вживати всі інструменти парламентського тиску, в тому числі блокування трибуни, для того, щоб добитися відстоювання інтересів громадян. Для того, щоб не дати уряду Порошенка-Гройсмана разом з регіоналами і олігархами обкрадати українців і дерибанити країну. Пане Олеже, які з нас законопроектів можуть бути? Ми вважаємо, що законопроекти про опозицію, про імпічмент президента України, про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради, про формування спеціальної тимчасової слідчої комісії Верховної Ради по розслідуванню офшорів президента Порошенка мають бути прийняті невідкладно на цьому тижні. Ми зробили відповідне звернення на Погоджувальній Раді. Якщо нас не почують, ми будемо вдаватись до всіх кроків, в тому числі і до блокування парламентської трибуни, для того, щоб привернути увагу суспільства і змусити самозвану коаліцію, якої немає в парламенті демократичної коаліції, а є коаліція за участю БПП, Народного фронту і регіоналів. От яка реальна коаліція є в парламенті. От ми будемо змушувати цю коаліцію регіоналівсько-порошенківську підтримувати наші ініціативи. Крім того, ключове, і ми вимагаємо невідкладно прийняття в парламенті, це повернення пільгового режиму оподаткування для сільгоспвиробників, це скасування оподаткування пенсій для українських пенсіонерів. Адже коли президент Порошенко, голова Національного банку Гонтарева і своїх мільярдних статків ховають в офшорах, не платять податки, чому пенсіонери повинні своєї пенсії віддавати 15% податку? Для того, щоб олігархи, для того, щоб Порошенко свої статки ховали? Тому вимагаю, користуючись нагодою, знаю, що президент дивиться нас. Я звертаюсь до президента Порошенка з проханням з'явитись до українського парламенту і відповісти на запитання депутатів, на запитання суспільства щодо своїх офшорних компаній, щодо ухилення від сплати податків, щодо продовження ведення бізнесу, перебуваючи на президентській посаді. Президент робить все для того, щоб замовчати це питання і зробити вигляд, що цієї проблеми не існує. Існує проблема. Проблема офшорів – це не сплата мільярдів податків. Це вкрадені в людей пенсії, заощадження, заробітні плати, відсутність соціальної сфери. У нас закривають десятки, сотні шкіл, лікарень, дитячих садків, мотивуючи, що нема грошей в бюджеті. Справді їх ніколи не буде, коли олігархи, починаючи від президента, не платять податки і ховають свої статки в офшорах. Дякую вам.